Южноїльський хімік став першим фіналістом чемпіонату України з баскетболу. Доля не лише матчу, а й усього півфінального двобою з черкаськими мавпами вирішилася завдяки драматичній розв'язці поєдинку в Черкасах. Перед початком останнього відтинку підопічні Олега Юшкіна поступалися мінус 9 очок. Однак чинний чемпіон зумів не лише скоротити різницю в рахунку, а й вирвати перемогу. Рябчук в останній атаці хіміка вивів южненців вперед і тим самим оформив для своєї команди путівку до фіналу 78-77 і 3-0 у серії. Найрезультативнішим гравцем матчу став форвард черкаських мавп Денис Носков, у якого в активі 20 набраних очок та 6 підбирань. У другому півфіналі Кривбас на виїзді зумів повернути перевагу в серії на свою користь у протистоянні проти київського «Динамо». Там рахунок 2-1 поки що на користь криворіжців.